Верховна Рада підтримала у другому читанні та в цілому головний фінансовий документ держави на 2019 рік. Тож одне із найважливіших питань, яке виносилося на розгляд чергової сесії Закарпатської обласної ради – бюджетне. Перед прийняттям у документ були внесені правки, які узгоджувалися у комісіях упродовж кількох тижнів. 59 голосами «за» обласні депутати на сесії прийняли бюджет Закарпаття на 2019 рік. Зведений бюджет – 6,7 мільярда гривень. Це мало, тому що тільки 3 мільярди гривень нам десь приблизно треба для того, щоб ми відбудували дороги у Закарпатській області. Якщо брати тільки дороги, нам треба розвивати бізнес, нам треба розвивати, співфінансувати програми розвитку, нам треба співфінансувати програми розбудови сільського господарства. На Закарпатті нам треба розвивати туризм, нам треба цю інфраструктуру підіймати. В цьому бюджеті буде записано вже, що використання коштів, які виділені на програми із обласного бюджету, будуть використовуватися за погодженнями двох профільних комісій фінансування – це бюджетної і інфраструктурної. Окрім того, на сесії винесли пропозицію оголосити 2019-й роком розвитку інфраструктури у сфері туризму. Відтак, депутати майже одноголосно схвалили звіт голови облради та блочним голосуванням підтримали нові програми на рік прийдешній, внесли зміни до діючих. Жваво обговорювали ситуацію в області щодо процедури розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією та ухвалили рішення скерувати відповідне звернення до уряду. Звернення щодо того, щоб все-таки цей процес не завершувати і привести його до нормальної ситуації, до того, щоб розмитнення автомобіля не перевищувало там від 10 до 30% його вартості. До кінця року міжнародний аеропорт Ужгород пройде експертизу світлосигнальної системи на відповідність сертифікаційним вимогам Державіаслужби України. Обласні депутати підтримали звернення до Міністерства інфраструктури щодо безоплатної передачі з балансу міжнародного аеропорту Бориспіль на баланс Ужгородського литовища необхідного рухомого майна. Йдеться про легкові, вантажопасажирські, спеціальні аеродромно-прибиральні автомобілі, паронні автобуси, трапи тощо. Ця техніка забезпечить функціональність та комфортабельність аеропорту для пасажирів та обслуговування повітряних суден. Аеропорт пройшов сертифікацію. Зараз на українсько-словацькій комісії, яка відбувалася буквально на початку цього місяця у місті Ужгород, був розроблений проект договору міжурядової угоди для того, щоб надати дозвіл зальоту літакам на аеропорт при посадці в аеропорт Ужгород на територію Словаччини. І ми чекаємо буквально у найближчому часі підписання цієї міжурядової угоди і відновлення повного функціонування аеропорту Ужгород. Міжнародні експерти дали на це добро, і зараз ми тільки бюрократію чекаємо, поки вона пройде. Наступне засідання Закарпатської обласної ради відбудеться уже на початку 2019 року.